Як не втрапити у ДТП гріха? Роздуми над Словом Божим на вівторок 9-го звичайного тижня, рік 2. З другого послання апостола Петра. Ми очікуємо і прискорюємо день Божого приходу, коли небо палаюче розтане, і первні розпалені розтопляться. Нового ж неба і землі нової, згідно з його обіцянкою, очікуємо ми, в яких справедливість перебуває. Тому, любі, очікуючи цього, старайтеся, щоб він знайшов вас безплямних і бездоганних у мирі. Довготерпеливість Господа нашого вважайте за спасіння, як і любий наш брат Павло, заданою йому мудрістю, писав вам. Ви ж, любі, знаючи це наперед, бережіться, щоб не датися збаламутити блудом беззаконних і не відхилитися від своєї непохитності. Але зростайте у благодаті та спізнанні Господа нашого і Спаса Ісуса Христа. Йому слава і тепер, і по день вічний. Амінь. Апостол Петро в очікуванні нового неба і нової землі закликає докласти всіх зусиль, аби з'явитися перед ним незаплямованими і бездоганними. Люди за своєю природою прагнуть досконалості. Їм подобаються гарні речі, красиві картини, вишукані страви. А дефективне, негармонійне не тільки не приваблює, а ще й пригнічує, розчаровує. Володар новенького авто, помітивши на ньому дрібненьку подряпину, чи господиня дому, в якому на світлий килим перекинули банку з варенням, чудово розуміють такі почуття. Та не менш нас мають доймати вади людської душі. Так, сьогодні апостол Петро радить нам у духовному житті бути насторожі і триматися подалі від усього, що може нас осквернити і ввести в оману. Як це робити? Коли йдеться про автомобіль, то для того, щоб зберегти його неушкодженим, слід контролювати ситуацію на дорозі і дотримуватися правил дорожнього руху. Продовжуючи цю аналогію, можна сказати, що турбуючись про свою душу, слід бути не менш дбайливим і відповідальним, аби не втрапити у ДТП гріха. Щоб уберегти світлий килим від плям, ідеальний варіант – не харчуватися там, де він лежить, і тоді гарантовано уникнути плям. Так само, турбуючись про душу, необхідно уникати ситуацій, які породжують спокуси. Наприклад, якщо ми вирішили не користуватися соціальними мережами, то краще за все видалити з телефону відповідні додатки. Стосовно цього, варто чесно собі відповісти на кілька, можливо, неприємних запитань. По-перше, як ми дбаємо про чистоту своєї душі? Які блоги й новини нас цікавлять? Що читаємо? Яку музику слухаємо? Які фільми та відео дивимось? По-друге, що ця інформація нам дає? Умиротворення й радість, чи хвилювання та страх? По-третє,
Що варто змінити у своєму медійному дозвіллі, аби воно освячувало, а не опоганювало нас? Так, докласти зусиль непросто. Адже можна втрапити в полон тривожних думок. Мені страшно, я сумніваюсь, у мене не вийде. Але ж тільки дії дають результат. Тільки вдумлива і системна праця над собою, силою Божої благодаті наблизить нас до того, щоб з'явитися перед Богом незаплямованими та бездоганними. Святий Петре, апостоле, молись за мене. Допоможи мені зберегти чистоту моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.